Нові спеціальності. Вони з'явилися в Українському державно-хіміко-технологічному університеті на факультеті комп'ютерних наук та інженерії. Керівництво вважає, країні не вистачає спеціалістів у цій галузі. Руководство нашего университета решило саккумулировать все специальности инженерного направления, а также IT-блока в рамках одного факультета – факультета компьютерных наук и инженерии. Окрім лекцій, у студентів чимало практичних занять. На них вони вивчають засоби програмування та вимірювальну техніку. Від комітету студентів та молоді хотів би сказати, що наша спеціальність буде дуже інтересна для майбутніх нових студентів, тому що ми вивчаємо дуже багато різних інтересних предметів. У виші створені умови для моделювання та друку на 3D-принтері. Авторські проєкти студенти реалізують у лабораторії, де вони програмують та створюють пристрої. Ми виховуємо фахівців широкого профілю, які можуть знайти дуже широке застосування як у промисловості, так і в побуті. Факультет безперервно розвивається, тому наразі тут випускають студентів за 7 спеціальностями. Серед них – галузеве машинобудування, комп'ютерні науки та прикладна механіка. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».